Передмістя Парижу Вільпент на кілька днів перетворилося на найбезпечніше місце. Стартувала одна із найбільших виставок «Міліпул Париж 2019». І саме тут презентували проект, який дозволить Україні зміцнити свій контроль над державним кордоном в акваторії морів. Детальніше Ірина Баглай. Все для силовиків. Раз на два роки «Міліпул Париж» збирає сотні компаній з більш як 50 країн світу. Вони демонструють новітні технології у сфері внутрішньої безпеки. Цього ж року «Міліпул» став майданчиком, де Україна та Франція підписали чергову міжурядову угоду. 20 сучасних патрульних катерів українські прикордонники отримують протягом 2 років. Такий масштабний проект заклали в угоду, підписану міністром внутрішніх справ України Арсеном Аваковим та його французьким колегою Кристофом Кастенером. 90% наших нинішніх кораблів старші, ніж я. І ми наконец-то все-таки починаємо процес обновлення. Легкі, швидкі, довжиною 32 метри катери з алюмінію. Французької компанії «Осеа» вже ефективно патрулюють акваторію Тихого океану. Для України це оптимальний вибір. Акваторія Азовського моря особливо, вона якраз відрізняється тим, що дуже неглибокі територіальні води. Для нашої акваторії, мабуть, що максимально ідеальний формат використання таких човнів, які одночасно і поєднують собі швидкість, тобто швидкість реагування, і автономність безпосередньо в часі патрулювання. Вартість контракту – 136 мільйонів євро. 15% цієї суми Україна оплачує з держбюджету, решта – спецкредит, який надає французьке казначейство під мінімальний відсоток. Окрім самих катерів, Україна отримає систему сервісного обслуговування, запчастини, а ще проведуть підготовку екіпажів. До того ж, кожен четвертий збирається на вітчизняному заводі. Це совмісний производственний проєкт, який дає нам можливість укрепить нашу оборонную и защитную мощь и одновременно развить наш промышленный потенциал. Ориентировочно это будет один из николаевских наших заводов. Мы сможем там возродить производство катеров с алюминиевым корпусом. У нас такого, к сожалению, не осталось в Україні. Французькі партнери зі свого боку зацікавились нашими човнами. Наші партнери з усіх були дійсно шоковані якістю і конкурентоспроможністю малих швидких човнів. І вони самі переконалися, що це набагато краще використовувати ці човни. І в тому числі вони планують використовувати їх в інших контрактах для інших сторонніх осіб. Перший катер спустити на рейд вздовж нашого кордону планують за рік після підписання контракту. Поки що угоду мають ратифікувати парламенти обох країн. З Парижа Ірина Баглай, Сергій Дубінін. Подробиці телеканал «Інтер».